Будемо говорити також на церковну тематику, але з гостем. Роман Назаренко з нами вже на зв'язочку. Релігієзнавець, викладач Українського католицького університету. Пане Романе, вітаю вас в нашому ефірі. Вітаю вас. Ми до Києво-Печерської лаври зараз з вами повернемося. Я дуже люблю, коли гості приходять і коментують те, що там відбувається, те, що віряни у ПЦМП говорять там. Але хочу звернути вашу увагу на вчорашнє відео. Ми побачили жахливі кадри з Почаївської лаври. Значить, давайте покажемо зараз шматочок, уривок, як віряни оцінюють Путіна, як вони до нього ставляться. Будь ласка. До Путіна як ставитись? А как же, это наш правитель. Он. Путин? Да. Он правитель. И святейший патриарх, и Путин. Они правили. На Киевской Руси Зеленковский. Да. А Михаил Архангел сказал, подчиняйтесь властям. Властям. Добре, скажіть, будь ласка, ви кажете, до Путіна ви добре ставитесь, але ракети ж він запускає, діти говорять. Это Бог. Ви знаєш, які стріли можуть посилати за беззаконие? Що... Весь мир, ангелы как пошлют стрелы такие, что весь мир может взлететь. За беззаконие, за неподчинение, за властям неподчинения. Кто же хочет, то делает. Маленький, то протестует против Януковича. Путина ему Бог дал право. Он от Бога власти поставлен. Михаил так архангел сказал. Нету властей не от Бога. Вот так. Я, знаєте, в такій ситуації завжди захоплююся тими журналістами, які спокійно стоять так і головою кивають, коли чують таке. Як журналіст, сама скажу, дуже складно таке витримати. Хочеться якби і дати слово людині, але ти розумієш, що вона трошки неправильні речі говорить. Як ви оцінюєте, власне, ось цих людей, які живуть серед нас, які спілкуються, ходять з нами в одні ті самі магазини? Як можливо все це змінити в нашій країні? Чи станом на зараз поки що нереально зробити так, щоб думки цих людей змінилися? Знаєте, тут і смішно, і грішно. У мене лише одну емоцію викликало це відео – велике співчуття до цих людей. Мені їх шкода. І на прикладі цих людей, яких щойно показали, ми бачимо результати і насліддя руського міра, як він працює. Ви бачите, що робиться. Тобто тут немає ні богословських елементів про те, що Архангел Михаїл наставляє Путіна. Навіть, я думаю, не варто це обговорювати. Важливо зрозуміти і людям наочно показати, ось як працює руський мір і що робиться в головах людей, коли вони не мають критичного мислення. І роками, століттями одна і та сама картинка, одна і та сама пропаганда настільки засмічує мізки людей, що це виливається от в такі результати. Дискусія, розмова на рівні... дитячого садочку. Тобто тут навіть мені дуже шкода цих людей. Але ви правду зауважили, що це такі самі українці, і з ними також потрібно мати, їх також потрібно враховувати, мати з ними діалог, мати розмову, і хіба що просвітництво. Ще раз, я вже не знаю, чи цим особам щось допоможе, але те, чим ми зараз, зокрема, з вами займаємося, це є просвітництво, і як важливо правильно розтлумачувати ті чи інші сенси, щоб уникати подібного роду розмов і дискусій. Тому лише співчуття і шкода мені. Романе, там же ж будуть, чому ми зараз згадуємо Почаївську лавру, чому туди, власне, кореспонденти поїхали, бо там будуть перевірки, Мінкульт, вочевидь, буде робити те саме, що в Києво-Печерській лаврі. Чи не буде так, що тепер Почаївська лавра перейме от естафету Києво-Печерської і почнуться протистояння так само і там? Не буду займатися прогнозами, лише маю відчуття, що так чи інакше і ситуація з Києво-Печерською лаврою, і з Почаївською лаврою завершиться в однаковий спосіб. Майно повністю буде повернуто в державне користування, і відповідно окремих очільників, які ведуть відкриту, так скажемо, проросійську політику, їх буде притягнуто до відповідальності. Ця доля чекає ще раз і Києво-Печерську лавру, і Почаївську. Однак, і вчора міністр про це говорив, тут є свої особливості, і я думаю, тут треба бути готовим, що процеси, які відбуваються в Києві, і вони будуть різнитися від тих процесів, які відбуваються в Почаєві. Міністр це пояснював, зокрема, через там юридичні колізії. Але що треба розуміти, що в випадку з Почаївською лаврою, з того, що я знаю,
Ну, там набагато критичніше, радикальніше налаштоване духовенство і налаштовані віряни, зрештою, те, що ми щойно бачили. Тобто там може бути так? Всяке. Знову ж таки, політика, яку проводить ця церква, знову ж таки, це західні області України, західна область. І тому це такий був, як вони називають, оплот руського міра. І певного роду таке пограниччя проходило так між Сходом і Заходом. Тому так важливо було мати в центрі таких завжди антиросійських настроїв, мати свій такий оплот, який пропагандистський рупор, який ті чи інші наративи породжує. І навіть ми пригадуємо, Кирил говорив про те, патріарх їх, що Почаївська лавра має такий символ, знаєте, першого форпосту, першого блокпосту. Тому вони будуть за нею, мені здається, ще більш інтенсивніше, ще більше боротися. Знову ж таки, тут залежить, яка буде також позиція. Ну, держави ми почули, так, це будуть аудит проводитись, буде знову ж таки комісія, будуть оцінювати, в якому стані державна власність. Ну і також треба розуміти, як ще інші громади зреагують в Україні. З того, що я розумію, наприклад, греко-католицька церква говорить про те, що словами її очільника, про те, що греко-католики хотіли би мати певну присутність в Почаєві, є на це історичні передумови. Але з другого боку, якби УГКЦ не вмішується в цей процес. З того, що я розумію, в ПЦУ, Православній церкві України, там настрої чуть-чуть інші, там якби є розуміння про те, що потрібно перейняти Почаївську лавру до власного, скажімо так, користування. Тому це все сторонній процес. Виходимо на те, що це йдуть надовго і все так просто за один день не вирішиться, правильно? В Почаєві буде набагато складніше, прогнозую. Ще побачила повідомлення від голови Служби безпеки України. Василь Малюк заявляє про те, що кримінальні провадження станом на зараз відкриті стосовно 61 священнослужителя, мається на увазі УПЦ МП. Суди винесли вже 7 вироків щодо деяких кліриків, які стали на бік ворога. Скажіть, будь ласка, загалом, згадуючи історичні, можливо, якісь події, наскільки у нас поширена практика, коли священники опиняються за ґратами? Тому що, я так не згадаю. Я знаю, що там є певні кримінальні процеси, але чомусь, не закінчуються вони там певними вироками, чи, можливо, про це не повідомляють на загал? Це дуже інтимна і делікатна тема. Я думаю, такі випадки бували в різних конфесіях, але тут на першому місці з великим відривом є Українська Православна Церква Московського Патріархату. Не в останню чергу через що? Просто послухаємо, за які, скажімо, правопорушення їм інкримінують. Це є, наприклад, там диверсійна діяльність, або захоплення державної будівлі, або недопуск спеціальної комісії туди. Тобто, неважливо, священнослужитель це чи ні. Це серйозне правопорушення будь-якого громадянина України, за яке він повинен понести покарання. І вже там, всередині, коли комісія була допущена, ми знаємо, що знаходили там. І візитки людей, які перебувають на окупованих територіях, тимчасово окупованих, священнослужителів, які ведуть відкрито проросійську політику, шовіністична література. Ну, як надалі можна з цими людьми якби мати контакт? Очевидно, що вони повинні бути притягнуті до відповідальності. І не секрет, що багато священнослужителів даної конфесії, скажімо так, на початку 90-х, а ще швидше, бували в тісному, скажімо, зв'язку зі спецслужбами. І це саме ми спостерігаємо зараз. Ну що говорити, якщо очільник або, скажімо так, митрополит даної церкви відверто радів тимчасово захопленим територіям окупованим. Тобто, я думаю, що ті процеси ще будуть тривати, бо навіть якщо комісія пробує зайти в умовну Почаївську лавру, її туди не пускають, і міністр про це говорив, є вже кримінальні провадження. Це суворе порушення закону. Тому священнослужитель, він чи ні, це вже інша історія. Але тут важливо також наголосити, що, бо часто зустрічаю такі якісь хибні наративи, про те, що тут, знову ж таки, чи в Києво-Почаївській лаврі, чи в Почаївській, там не йдеться мова про вигнання ченців, але йдеться мова про повернення державної власності. І це два різних процеси. Тобто не йде переслідування за релігійною ознакою тих чи інших монахів чи священнослужителів, але йде просто питання повернення державного майна, яке знаходиться в неналежному стані. І зараз ми бачимо навіть ті речі, які вивозять з території лаври, що є багато запитань, чи це лише особисті речі, скажімо, окремих монахів, чи це прямо речі, які мають історичну спадщину або належать взагалі державі.
Зрозуміло. Дякую вам за цю церковну, релігійну аналітику, скажімо так. Завжди цікаво. Роман Назаренко був з нами на зв'язку, релігієзнавець і викладач Українського католицького університету.